хто є небезпечний хробачий високотехнологічний Т-80. Зупинений шляхом дистанційного мінування, але досі боєздатний. То є раз. Приблизно це чекає кожного, хто прийшов на нашу землю, і то є два. Бада-бум! Джага-джага, мазафака! Гори в пеклі, чорта! До тла! До тла! Ось так Такоросто виглядає зараз. І це є три. Таке, мадяра, очі та жало. Всім, хто звалює з відео через 7 секунд, достатньо. А ми можемо трохи той кейс розібрати. Оця консерва декілька днів тому була успішно зупинена. На цьому напрямку тут промаки постійно вештають спробами контратакувати. Лупили по неї чого можна, зупинив її козак з жевеліном. Отак виліз, гепнув і пішов. Оце короста свіжа. Вчора по обіду, супроводжуючи декілька ББМ хробаків, заходила з ціллю вогневого враження по нашим позиціям, де успішно наскочила на заздалегідь гарно пропрацьовану діляночку нашими побратимами з білих вовків і наразився на міну дистанційного мінування, в результаті чого, о, бачите, роззувся, але зупинився надійно і, очевидно, дуже заряджений. Коротка довідка, з практично абсолютною ймовірністю, на перший погляд, це танк Т-80БВМ, то досить сучасна хробача техніка, 45 боєприпасів на собі везе, дуже токсична тим, що пуляється керованими снарядами рефлекс. То така срань, що вилітає і може міняти траєкторію свого польоту під час виконання траєкторії. Таким чином, надвечірня дорозвідка, таким мадяра негайно вилітають на утилізацію тої небезпеки, поки її хробаки не втягнули. За цю ніч її обов'язково витягнули. Таку техніку вони не залишають. Бомбер заряджений, працюємо. Нічний птах у повітрі виходить на позицію для враження. Використовується український бомбер. На борту три цукерки по 1,5 кг. Командир екіпажу «Острів». Оця консерва спалена джевеліном. Наш пацієнт ось тут підлягає знищенню. Причому негайному, бо цієї ночі його рубаки спробують забрати. Все готово. Обережно падає бімба. Полетіла. Бада-бум! Оце вибух! Негайне влучання. Ви спостерігаєте на своїх очах драматичну картину. Летить боєприпас. Шалена! Просто шалена детонація. І борт падає. Нема за що журити пілота, все він правильно зробив. Робоча висота для таким об'єктам не перевищує 100 метрів. Джага-джага! Але пілот не розраховував на таку шалену детонацію, котра і збила нашого вартісного птаха. Що враховувати приблизну вартість такого танку у $3 мільйони, і кожний боєприпас рефлекс коштує
52 тисячі доларів, то цей бадабум себе відпрацював, навіть з урахуванням втрати борту, мінімум 150 разів. Все, останній повторчик, і йдемо дивитися на наслідки, хоча вони високо прогнозовані. На, тварь! Давай, до побачення. Так виглядав той шашлик здалеку. Ось так поближче. Ну, а так зовсім близько. У двох спектрах. Для бійця спостерігати за результатом своїх зусиль, то, крім іншого, є одна із найважливіших мотиваційних складових. Елемент щоденної сатисфакції, відчуття помсти і щоденного доєднання до боротьби з ціллю видворення останнього хробака з української землі. Все, що залишилося, зафіксувати результат. Коли це можливо, ми завжди долітаємо і спостерігаємо для точної фіксації. Ну, що сказати? Гарно відпрацьований, дорогостоїсний, вибачте, уйобський засіб, котрий ще вчора ввечері робив багато біди. Що, хробачня, будемо пробувати ремонтувати? Давайте, підходьте. Зараз чітко видно, та короста проривалася ще з двома бехами. Тут було здійснено дружнім підрозділом дистанційне мінування. Він сюди запер, підірвався, але не пошкодився, враховуючи, що це досить свіжа модифікація танку і гарно захищена. Потім він пробував відкатити і роззувся. Розувся і зупинився. А вже за декілька годин настала темрява. І та короста робила те, що ви бачите на своїх екранах. Закінчилося. Без шансів на відновлення. Тепер звертаюся до представників бізнесу. Тим дорогим донаторам, котрі час від часу до нас звертаються, що нам придбати. Звісно, після втрати кожного окремого борту ніякі збори ми оголошувати не збираємося. Якщо у вас виникне бажання допомогти нам цільовим способом і придбати R18, кожний окремий борт, котрого коштує 20 тисяч доларів, але лупить мінімум по 10 хробачих одиниць, то ми з радістю зведемо вас з виробником і ви могтимете долучитися до придбання конкретного окремого борту R18, залишивши гроші в Україні, бо збирається він вже тривалий проміжок часу тут. Працюємо ми виключно вночі на R18, я про це неодноразово говорив. Ще є R34, до речі, на 6 боєприпасів. Звісно, будемо дуже вдячні за вашу цільову без збору народу підтримку. Комплекс коштує 60 тисяч доларів, до його складу включається наземна станція та два борти. Окремий кожний борт коштує 20 тисяч. Це те, що дозволяє нам летіти там, де інші не літають. Але про це ми розповідаємо дуже обмежено. Честь!